У Кіровському суді Кропивницького розпочали слухати справу про підроблення довідок чоловікам, які підлягають мобілізації для виїзду за кордон. Підозрюють 30-річного кропивничанина. Він заборонив показувати його обличчя, називати ім'я та прізвище. На цих фотографіях ви бачите момент затримання. Це було в квітні після передачі документів та отримання за них 5600 американських доларів, сказав прокурор Дмитро Бабенко. На стадії досудового розслідування встановлено, в телеграм-каналі розповсюджували інформацію про сприяння чоловікам в перетині державного кордону. В даному випадку ми знайшли таку особу, яка отримувала документи з інших міст України і здійснювала їх реалізацію на території міста. Проведено експертизу, встановлено, що дійсно вони підробні, встановлено в цих же ж органах, що вони офіційно не виготовлялися, не видавалися. Говорить, окрім експертиз, що підтверджують провину чоловіка, мають покази свідків. Підозрюваний каже, стосунку до підроблення документів немає. Знаю то, что мошеннические действия были. Я не знал, говорю, какие там документы были. Мне сказали, придут документы, передать к человеку, забрать деньги, все. Спроба незаконного притягнення вашої чесного підзахисного до відповідальності за злочин вашої честі, який він не скоїв. Так, дійсно, вашої честі, кримінальним кодексом передбачені інші статті, які було правильно інкримінувати мене підзахисного. З метою нарощування показників в роботі, щоб, як кажуть, під час дій військового стану певні оперативні працівники СБУ, а також прокуратури отримали певні, як кажуть, винагороди, медалі, вони ваша честь фальсифікують і підтасовують ваша честь так докази, щоб зробити по певній актуальній статті. Прокурор клопотав продовжити підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою на 60 днів через ризики переховування від слідства та мати змогу впливати на свідків у справі. Адвокат заперечував. Ціле слідче управління займалося досудовим розслідуванням ще 4 місяці, але за ці 4 місяці ваші з нами не було проведено жодної слідчої дії. Вважаємо, що до нас був застосований цілодобовий домашній арешт. Суддя Олександр Куценко ухвалив рішення продовжити тримання під вартою на 60 днів. Зазначені в обвинувальному акті докази вказують на обґрунтовану підозру обвинувачення вчинення правопорушення, що йому інкримінується. На переконання суду існує ризик ухилення від суду. Зміна запобіжного заходу на домашній арешт є неможливою з огляду на те, що суду не надано будь-яких даних стосовно адреси, за якою обвинувачений матиме можливість перебувати під домашнім арештом. Адвокат підозрюваного сказав, оскаржуватимуть запобіжний захід в апеляційному суді. Зі слів прокурора, у разі доведення вини підозрюваному загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.